Минулий рік був страшний. 30 тисяч людей у США загинуло через інциденти, пов'язані із застосуванням зброї. Серед них сотні школярів і навіть дошкільнят. Ця жахлива статистика спонукала Барака Обаму посилити контроль за продажем зброї. Оголошуючи про новий указ, американський президент розплакався. Я не знаходжу собі місця, коли думаю про загиблих дітей. На вулицях Чикаго стріляють щодня, тому всі ми повинні домагатися, аби Конгрес не прислухався до брехні лобістів, найнятих торговцями зброєю. Ми зобов'язані захистити наших громадян. Нові правила передбачають ретельнішу перевірку покупців, аби люди з кримінальним минулим та психічними розладами не змогли придбати зброю. А кожен торговець муситиме отримати ліцензію. Для посилення контролю за продажем зброї Обама знехтував думкою Конгресу. Новації президента США вже скритикували його опоненти-республіканці. Мовляв, це порушення другої поправки Конституції, яка надає право американцям вільно володіти зброєю. І заприсяглися скасувати указ Обами, щойно виграють президентські вибори.